Національний банк завершує оновлення гривні. Вже з 20 грудня в обігу з'являться нова банкнота у 50 гривень і монета 5 гривень. НБУ наголошують, міняти гроші не потрібно, діятимуть і старі зразки. А які на вигляд нові гроші, сьогодні показали журналістам. 5 гривень будуть дещо більшими за монети в 1 і 2 гривні. І на реверсі замість герба матимуть зображення Богдана Хмельницького. А нові 50 гривень, окрім зміни дизайну, також отримали і посилений захист. Також сьогодні журналістам показали і оновлені 200 гривень. Їх, а також 10-гривневу монету планують запровадити у лютому наступного року. У Нацбанку наголошують, металеві дрібні гроші поступово замінять паперові. Це дасть змогу заощадити майже мільярд гривень. Оновлення банкнот ніяк не впливає на ціни і не спричиняє інфляції. Адже зайвих гривень ніхто не друкує, а лише замінюють старі та заміщують безготівкові. Бо готівки в Україні на кінець року дещо поменшало. На інфляцію саме кількість готівки не спричиняє впливу, тому що готівка випускається на заміну безготівкових коштів. Як правило, готівка складає десь приблизно 30% від безготівкових коштів, які знаходяться в обігу і на рахунках.